У Черкасах негода вкладає містян на лікарняне ліжко. За добу до травмпункту звертається до 70 пацієнтів. Про це говорять у відділенні екстреної меддопомоги. Там до приймальні утворилася ціла черга. Людей менше, ніж позаминулого року, однак більше, ніж торік. Випадки травмування почастішали за останні кілька тижнів. Все через погіршення погодних умов. І це ще не кінець, адже морозну погоду прогнозують на увесь тиждень. У гідромедцентрі попереджають про короткочасні снігопади і ожеледь. У зв'язку з погіршенням метеоумов звернень збільшилось на 30%. Приблизно така статистика. Треба обов'язково розраховувати метеоумови, недооцінювати свої можливості взуття, щоб взуття було обов'язково адаптоване зимове, яке має добрий контакт із поверхнею і не скользить.